Поява каменів у сечовивідних шляхах – явище нерідке і зустрічається у людей будь-якого віку. Виявляються при проведенні УЗД нирок і сечового міхура. Та сучасні технології дозволяють позбутися від каменів швидко і безболісно. Одним із найпопулярніших видів лікування є лазерне дроблення каменів або літотрипсія. Це один із видів лікування сечокам'яної хвороби. Саме таку операцію днями провели у медичному центрі «Діамет». Операція відрізняється складністю в тим, що вона виконується без доступу, без розрізу. Тобто це ендоскопічні, цистоскопічні операції, в яких дуже важлива точність. Зокрема, камінь містився не тільки в сечовому міхурі, а й в сечоводі. Досить ризикований орган, ризик перфорації, тим більше працювали ми з лазерним літотриптором. Тобто ризик після операційних ускладнень був досить великий, але слава Богу, все пройшло добре. Для такого методу не потрібне хірургічне втручання і великі розрізи на тілі. Медики впливають на камені за допомогою спеціального лазерного обладнання. Під впливом його хвиль камені дробляться до стану піску або дуже маленьких частинок, які виводяться із організму природним шляхом. Це полегшує роботу в тому плані, що інвазивність операції знижується. Тобто пацієнт через годинку-дві зможе покинути стаціонар без ніяких розрізів, без операційних, післяопераційних ускладнень і, саме головне, вже без каменю. Це є сучасний метод, він є дуже точний, він є дуже ефективний, і він в декілька разів знижує і тривалість операції, він в декілька разів знижує інвазивність операції і в декілька разів підвищує ефективність самого лікування сечокам'яної хвороби. Лазерна літотрипсія широко використовується у провідних клініках України. Використання лазерних технологій фірми Карл Шторц для лікування не тільки сечокам'яної хвороби, а й новоутворень в Україні впроваджено тільки у двох медичних закладах, один із яких – це медичний центр «Діамет» в Ужгороді. Чим вона є досить такою особливою, що вона, маленький камінець, може створити велику проблему для пацієнта? На жаль. І даний апарат, він нам може допомогти вирішення любих видів камінців, дроблення камінців любих видів. Тобто вони там діляться і в залежності від класифікації, якісь ми можемо видалити одночасно, якісь ми потребуємо декілька етапів, як ми це робили раніше. Бо за один раз, за одну процедуру не вдавалося розтрощити цілий камінець. На даний час ми можемо за одну процедуру, яка буде тривати не довше, ніж 5 хвилин, зробити все, що необхідно для пацієнта.